Дорогі краяни, станом на сьогодні у нашому місті рівень захворювальності на грип та гострореспіраторні інфекції перевищують рівень епідеміологічного порогу. У зв'язку з цим санепідемстанція нашої області запроводила невідкладні протиепідемічні заходи. Так, на сьогодні у місті скасовуються масові заходи, навчання в загальноосвітніх школах та відвідування дітей у садочках. З метою недопущення паніки серед людей та поінформованості населення пропонуємо зустріч з доктором медичних наук, професором кафедри інфекційних захворювань нашого університету Копчею Василем Степановичем. Прошу, Василю Степановичу. Добрий день. Зважаючи на те, що мій виступ, мабуть, буде адресований не тільки для широкого загалу, але й для фахівців, то я постараюся у цій бесіді охопити питання патогенезу, це для фахівців, особливостей клінічної картини, діагностики загальних напрямків лікування і профілактики грипу та гострих респіраторних вірусних інфекцій. Степан Йосипович вже поінформував, що в області склалася складна епідемічна ситуація, рівень епідпорогу вже досягнуто і перевищено, і у зв'язку з тим ця тема набуває особливої гостроти і особливої актуальності зараз. Ситуація ускладнюється тим, що люди з досвіду попередньої епідемії 2009-2010 років піддаються панічним настроям, і у зв'язку з тим створюється загроза, передусім для не тільки спокою міста, але і громади, але і для фахівців, лікарів, тому що дуже часто і необґрунтовано, і навіть некваліфіковано призначаються заходи, як лікувальні, так і протиепідемічні, неадекватні. Але про все по порядку. Отже, грип – це гостре інфекційне захворювання з групи інфекцій дихальних шляхів, яке характеризується тяжкою інтоксикацією організму і менш вираженими катаральними розладами. Вірус грипу – РНК-овий вірус, який відносно нестійкий у довкіллі, але особливість його полягає в тому, що він здатен спричиняти масові захворювання, як правило, в холодну пору року. До речі, цей факт має різні пояснення. Одне з них те, що в холодну пору року люди частіше перебувають в закритих приміщеннях, а у зв'язку з тим уможливлюється механізм передачі аерозольний, і в такий спосіб легше реалізується інфікування. Щоправда, на сьогодні дедалі більше значення відводиться не тільки цьому факту, але й ще тому, що саме у холодний період року люди вмикають опалення. І, до речі, у зв'язку з тим, що батареї гарячі, приміщення, повітря у приміщенні зазвичай пересушене, а це призводить до пересушення сльозових оболонок, а раз так, фахівці мене зрозуміють, відсікаються на специфічні фактори захисту, які є у слизові дихальних шляхів. Оті неспецифічні фактори захисту – це перша лінія захисту, спрямована на недопущення проникнення вірусу в організм. А через те, оскільки ми не можемо відмовитися від опалення, колосальне значення має
підтримання елементарних санітарно-гігієнічних вимог і передусім до повітря у кімнатах. Я веду до того, що повітря повинно бути достатньо зволожене, а отже приміщення має навіть попри те, що холодно, провітрюватися. У зв'язку із цим грип і гострі респіраторні вірусні інфекції приурочені саме до холодної пори року і до опалювального сезону. Час від часу виникають не тільки спалахи, але і епідемії, і навіть пандемії грипу, що пов'язано передусім із тим, що утворюється так званий пальний матеріал, неімунний прошарок населення, тобто створюється достатня кількість людей, які втратили або в яких різко ослаблений специфічний противірусний імунітет. Мається на увазі імунітет до вірусу грипу. Це явище обумовлено тим, що імунітет при грипі непожиттєвий, і утримується він зазвичай від 5 до 15 років, після чого люди втрачають цей імунітет, а отже вірус знову може спричинити масову захворюваність. Саме так склалося і цього року. В останнє епідемія і навіть пандемія грипу типу H1N1 swine, оцей так званий свинячий або каліфорнійський грип, лютувала в Україні у 2009-2010 роках. Тоді значна частина людей перенесла грип і залишилися імунними. На сьогодні, знову ж таки, у багатьох захворілих виявляється цей штам, хоча відразу хочу наголосити, це не єдиний вірус. Він виявляється навіть рідше, ніж так званий сезонний грип. Але, пригадуючи 2009 рік, коли була страшна паніка серед людей, пригадуєте, люди ходили в масках по вулиці, заходиш в громадський транспорт, всі у масках, таке враження, ніби заходиш в операційний блок. З аптек вимили будь-які препарати з претензією на якийсь противірусний чи профілактичний ефект, навіть марлевих пов'язок не було. Так от, люди, значна частина і сьогодні піддаються у цій паніці, і створюється загроза повторення цієї ситуації. У зв'язку з тим, відразу хочу наголосити, що кількість захворілих на грип оцього типу H1N1 незрівнянно менша, ніж в зазначений період минулий. І це зумовлено, очевидно, тим, що захворюють передусім люди, які у той час не хворіли, а отже не стали імунними. Через те візьму на себе відповідальність прогнозувати, що рівень захворюваності ймовірно підвищиться, це закономірно, але він не досягне такого рівня, який був у 2009-2010 роках. Натомість сезонний грип, спричинений іншими штамами вірусу, а також захворюваність на гострі респіраторні вірусні інфекції, практично мало контролюється, і тут захворюваність може коливатися дуже в значних межах. Епідемії грипу тісно приурочені до, як вже було зазначено, кількості імунних осіб. На сьогодні кількість імунних до вірусу H1N1 досить висока. Це зумовлено ще й тим, що значна частина людей із так званої групи ризику, а йдеться передусім про медичних працівників, про інфекціоністів, вакциновані від грипу, а отже навіть якщо вони і не перенесли у свій час цього грипу, то вони
мають пост, то вони мають імунітет післявакцинний. Вони значною мірою захищені від захворюваності. Патогенез грипу зводиться до того, я тільки основні риси і інформація відразу зазначу, буде адресована для, передусім для фахівців, для лікарів. Основні патогенетичні риси грипу зводяться передусім до того, що вірус тропний майже винятково до епітелію дихальних шляхів. Це обумовлює той факт, що вірус дуже швидко реплікується, розмножується, руйнуючи епітеліальну вистилку дихальних шляхів. Такий процес триває дуже швидко, оскільки вже буквально за 24 години реплікація вірусу досягає критичного рівня і дочірні віріони виходять з клітини, уражена клітина, епітеліальна клітина, руйнується. Усі новоспечені віріони, маючи таку саму тропність, уражають інші клітини, ще не інфіковані, і у такий спосіб запускається, ну, так звана ланцюгова реакція, і дуже швидко процес досягає того рівня, коли клітини, до яких вірус тропний, практично всі вже зруйновані. А інші клітини до вірусу не чутливі, не сприйнятливі, і тому настає такий момент, коли пального матеріалу для вірусу, клітин, до яких він тропний, вже не залишається. А це означає кінець для реплікації самого вірусу. І саме тому грип має, це завжди гостра хвороба, хвороба, яка елімінується, вірус якої елімінується самостійно, навіть без нашого втручання. Ця особливість веде ще й до того, що вірус не має можливості уразити клітини, до яких він тропності позбавлений. Передусім йдеться про альвеолоцити, це легеневі клітини, нейрони і інші тканини організму, а у зв'язку з тим помилкою є називати пневмонії, які розвиваються при грипі, грипозними пневмоніями. Раз вірус позбавлений тропності, то і такого поняття, як грипозна пневмонія, нема. Справа зводиться до того, що при масовій руйнації епітеліальних клітин розвивається сильний токсикоз. Це клінічно відображається передусім у страшному болю голови, передусім у скурневих ділянках, підвищені температури тіла, а злущення епітелію дихальних шляхів призводить до виникнення катаральних явищ. Риніт, а передусім трахеїт. І через те кашель при грипі зазвичай трахеїтний. Під впливом токсину різко, ну така особливість цієї інтоксикації грипозної, різко підвищується проникність судин. Настільки сильно, що крізь судинну стінку здатні просякати не тільки рідка частина крові, а навіть формні елементи. Питання, який орган в такому разі стає шоковим при грипі? Той, хто мене розуміє, відповість без труднощів, звичайно, орган, який максимально васкуляризований. Йдеться про легені. А тому небезпека грипу і передусім грипу типу H1N1 зводиться до розвитку так званого грипозного токсичного геморагічного набряку легень. Не грипозної пневмонії, а токсичного геморагічного набряку легень. Для фахівців, хто мене розуміє, це має безпосередній вислід на особливості лікування
зміщення акценту з лікування етіотропного в бік лікування патогенетичного, протинабрякового. Хоча при грипі не виключено і навіть дуже часте приєднання ускладнень на кшталт бактерійних ускладнень або інших вірусних. Нашими дослідженнями підтверджено багаторазово, що навіть при епідемії грипу значна частина людей страждає не тільки від вірусу і не стільки від моноагенту, від одного вірусу грипу, а часто патологічний стан у таких пацієнтів спричиняє асоціація збудників декількох вірусів, поєднання вірусу грипу з вірусами інших гострих респіраторних вірусних інфекцій. Клініка грипу зводиться, як вже було сказано, до інтоксикаційного синдрому, і катаральні явища при грипі виражені значно слабше і відступають ніби на другий план. На відміну від грипу, при інших гострих респіраторних вірусних інфекціях на перший план виступають саме катаральні явища, а інтоксикаційний синдром відступає, він значно слабший. Наприклад, при риновірусній інфекції, це інфекція з групи гострих респіраторних, при риновірусній інфекції домінуючим є прояви риніту, нежить. А інтоксикація, біль голови, підвищення температури тіла або майже немає, або виражені значно слабше. Ну, знову ж таки, це інформація для фахівців, тому що дуже важливо, аби лікар адекватно розцінив ситуацію і при можливості клінічно віддиференціював грип від іншої гострої респіраторної вірусної інфекції. Це пов'язано, така потреба пов'язана не тільки для статистики, а передусім це зводиться до адекватності лікування і вжиття відповідних протиепідемічних заходів. Якщо це грип, то ми маємо можливість використати специфічні етіотропні засоби, які володіють значною активністю прямою, противірусною активністю стосовно вірусу грипу, але тільки стосовно вірусу грипу. На інших збудників гострих респіраторних вірусних інфекцій ці препарати не діють. Йдеться про препарати, офіційно зареєстровані в Україні, озелтамівір, він же Таміфлю, і занамівір, він же Реленза. Це препарати прямої противірусної дії, і препарати дуже ефективні, але ефективність цих препаратів різко регламентована часом призначення. Ефективність цих засобів тим вище, чим раніше вони призначені. А отже, ефективність зводиться навіть не до днів, а до перших годин від початку клінічних проявів. Наприклад, ті ж самі зазначені препарати озелтамівір і занамівір максимально ефективні тільки тоді, коли є реплікація вірусу, а це перші 48 годин від початку клініки. Після цього часу активність противірусних препаратів прогресивно падає і практично нівелюється, дуже швидко нівелюється. А тому таке колосальне значення має вчасне звернення пацієнтів за медичною допомогою і вчасне призначення специфічної етіотропної терапії. Ми не маємо препаратів настільки ефективних проти інших збудників гострих респіраторних вірусних інфекцій. А через те лікування таких пацієнтів буде винятково так званим патогенетичним і симптоматичним. Лікування симптоматичне і патогенетичне. Я особливо хочу наголосити на тому, що крім етіотропних препаратів, власне, прямих
противірусних препаратів, активних винятково проти вірусів грипу, ніякі інші препарати прямої противірусної активності не мають. На превеликий жаль, ситуація склалася таким чином, що на сьогодні аптечні полиці буквально вгинаються від асортименту так званих протигрипозних препаратів. Мушу зазначити, що абсолютна більшість із тих препаратів при грипі і при ГРВІ не тільки не показані, а значна частина з них категорично протипоказані. Що я маю на увазі? Передусім так звані імунотропні препарати, які виробники претензійно іменують противірусними. Ще раз наголошую, ці препарати противірусними не були ніколи і ніколи і не стануть. Крім зазначених вище озелтамівіру і занемівіру, ніякий інший препарат прямої противірусної дії немає. Часто звертаються із питанням, препарати антипіретичні, збивати чи не збивати температуру при грипі. Температурна реакція є захисною, еволюційно відібраною, сформовано віками. І через те не від великого розуму лікарі вдаються, чи хворі вдаються до прийому антипіретиків, препаратів, які здатні температуру збивати. Знову ж таки, є абсолютно суворі показання, при якому рівні і при яких симптомах із температурною реакцією доцільно боротися. У більшості хворих, ще раз наголошую, ці препарати абсолютно не показані. Знову ж таки, на превеликий жаль, із власного досвіду мушу сказати, реанімаційні відділення дуже часто у період епідемії грипу та ГРВІ завантажені не стільки хворими на грип чи інші ГРВІ, чи їхні ускладнення, скільки хворих на так звану медикаментозну хворобу. Це саме той контингент, який піддався спокусі рекомендацій сусідки, яка вже лікувала таких хворих, реклами або рекомендацій провізора, працівників аптек. Зазвичай такі рекомендації зводяться до прийому так званих імунотропних препаратів або тих же антипіретиків. Ще раз звертаю вашу увагу, що таке питання про доцільність призначення може вирішити винятково спеціаліст. Знову ж таки, інформація для фахівців. Якщо у пацієнта розвивається токсичний геморагічний набряк легень, а це найбільш небезпечна ситуація, до якої може призвести вірус грипу, а найчастіше вірус грипу типу H1N1, такі пацієнти потребують винятково спеціалізованої допомоги в умовах інфекційного чи навіть реанімаційного відділення і обов'язково тільки за консультації, за відповідальності висококваліфікованих інфекціоністів. Якщо пацієнт переносить грип чи ГРВІ відносно легко або середньої тяжкості, такими пацієнтами може займатися будь-який інший фахівець, ну, скажімо, сімейний лікар. А через те я адресую свій виступ в даному аспекті передусім для лікарів широкого терапевтичного профілю, для сімейних лікарів. Якщо ви бачите у людини ознаки токсичного геморагічного набряку легень, негайно забезпечити консультацію цього пацієнта інфекціоністом. Діагностика грипу в умовах епідемії сьогоднішньої епідемії відносно нескладна. Клінічні прояви вже були озвучені, а ще в умовах епідемічної ситуації ви можете діагностувати грип клінічно, не перевантажуючи лабораторію зайвими і дуже складними
дослідженнями, в тому числі вірусологічними і серологічними. Такі дослідження будуть проведені, але знову ж таки тільки після того, коли пацієнт буде проконсультований відповідним фахівцем. Профілактика грипу може бути специфічною і неспецифічною. Найдієвішою, безперечно, є профілактика специфічна, пов'язана із вакцинацією грипозної вакцини. Щоправда, вакцинацію варто робити передусім у передепідемічний період. Зважаючи на сьогоднішню ситуацію, найбільш дієвою вакцинація виявилася би для тих осіб, які щепилися у вересні або жовтні. Щоправда, багаторазово спеціальними дослідженнями було проведено, що вакцинація жодним чином не втрачає своєї актуальності навіть в період епідемії грипу. Щоправда, наскільки мені відомо, на сьогодні вакцинація показана, але технічно дуже складна, бо вакцини в Україні, грипозної вакцини, зараз немає. Ну, будемо сподіватися, що ситуація буде вирішена. Неспецифічні заходи профілактики грипу і ГРВІ зводяться передусім до заходів, які спрямовані на джерело збудника. Людина, яка почувається хворою, повинна розуміти, що вона становить епідемічну небезпеку для оточуючих, а тому такій людині не варто виходити на роботу, контактувати з іншими людьми, натомість залишатися вдома і викликати лікаря додому. Друга група неспецифічних заходів спрямована на механізм передачі, на переривання цього механізму. Це можна зробити, знову ж таки, з допомогою тих самих ватно-марливих пов'язок. Механічний бар'єр на шляху реалізації аерозольного механізму. Іншим засобом неспецифічної профілактики є дистанціювання від таких хворих, уникнення масових скупчень людей і багаторазове миття рук, здавалося б. Вірус грипу не передається безперечно при прямому контакті і при торканні, і при рукостисканні. Але людина зазвичай багаторазово, свідомо чи несвідомо, торкається руками обличчя, і в такий спосіб, якщо тільки вірус знаходиться на руках, то він механічно може бути занесений у дихальні шляхи. А тому важливе велике значення має не тільки при можливості уникати рукостискання, я говорю саме про теперішній період, але і багаторазово мити руки із милом. І нарешті заходи спрямовані на сприйнятливий організм. Вакцинація, безперечно, поза конкуренцією, вона найбільш дієва. Потрібно сказати, що у нашому університеті вчасно була закуплена вакцина, і люди із групи ризику підвищеної, а це інфекціоністи, а також усі бажаючі мали можливість провакцинуватися. Інфекціоністи, наскільки мені відомо, вакциновані вже усі. Інші засоби неспецифічної профілактики – це використання передусім напоїв, в яких міститься велика кількість фітонцидів, природних противірусних і протибактерійних препаратів. Чай з малини, калини, суниці. Знову ж таки, повертаюсь до того, з чого ми почали. Дуже важливо часто провітрювати приміщення і не тільки з метою забезпечення притоку свіжого повітря, але й для того, аби максимально зволожити пересушене повітря у наших
кімнатах у період опалювального сезону. У такий спосіб, як можна було почути, грип не настільки страшний при адекватному, при кваліфікованому підході, при розумінні патогенезу і при розумінні способів уникнення і способів лікування боротьби із цією недугою. А тому звертаюся вже до широких верств. При відчутті перших ознак недуги я вас дуже прошу максимально швидко, не зволікайте, не займайтеся в жодному разі симптоматичним і самолікуванням, не звертайтеся за консультацією заочною. До мене дуже часто телефонують знайомі, родичі, мовляв, розкажи мені або пролікуй мене. Не бачачи пацієнта, заочно це робити не можна категорично, а через те не зволікайте, звертайтеся до лікаря, до фахівця, він оцінить небезпеку, сподіваюся, кваліфіковано і дозволить забезпечити вам адекватну медичну допомогу і не допустити серйозних, можливих серйозних ускладнень. Дякую за увагу.